Пам'ятаємо кожного. До Дня Героїв Небесної Сотні – історії про тих, хто створював майбутнє країни. Про спогади наших земляків, які бачили Революцію Гідності на власні очі у спеціальній рубриці. Прижали уже к стене, и назад ходу нету, надо что-то делать, потому что дальше не может так продолжаться. Перше, потрапивши на Майдан до столиці, 3 роки тому Роман Бойко пробув там лише один день. Але й того вистачило, аби відчути атмосферу і згодом повернутись. На Майдані Роман приймав гуманітарну допомогу, забезпечував харчування та обігрів активістів. Тому організацію знає зсередини. Несмотря на те, що вже було всім відомо, що Майдан побіджив, все равно люди везли и везли, везли и везли. Каждый день по много микроавтобусов приезжало, привозили различную еду. Про події дізнавався від тих, хто приходив до палатки зігрітись. Та точно назавжди запам'ятав атмосферу. Многих я встречал, которые на их глазах убивали. И вот они это описывали, рассказывали. И эта атмосфера тоже чувствовалась. Даже через неделю все равно я еще чувствовал эту атмосферу печали, или я не знаю, как это назвать, горя. Найяскравіший слід в пам'яті Романа залишили люди, з якими довелось там познайомитись. В більшості своїм видаючися люди, тому що да, все-таки не кожен чоловік їхав, а тих, хто, у кого є вогонь внутрі. Тобто вони не диванні борці, а реально щось двигають Україну к рішительним якимось дійсням. На думку Романа, Революція Гідності для України стала проявом найкращих громадянських якостей, виявом свободи і незалежності, та навіть прогресом. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.